контролювати виборчий процес на Прикарпатті будуть спостерігачі із Сполучених Штатів Америки. Наразі вони знайомляться із суспільно-політичною ситуацією напередодні виборів. Аби обговорити її з чиновниками обласної влади, до Івано-Франківська завітав представник посольства США в Україні Шон Андерсон. У зв'язку з ситуацією, що склалася в Україні, ми і представники ОБСЄ хочемо впевнитися, що вибори будуть прозорими, що відкритою буде уся передвиборча кампанія. Ми зацікавлені в легітимності виборів президента України. Під час зустрічі Шона Андерсона із головою облдержадміністрації Андрієм Троценком обговорювалися питання безпеки на виборчих дільницях, а також наскільки безпечною буде робота міжнародних спостерігачів та представників мас-медіа щодо нагляду за перебігом виборів і їх висвітленням у засобах масової інформації. Максимально ефективно висвітлені вибори, відповідно проведені вибори і завершений процес волевиявлення, це буде тією відправною точкою, яка дасть можливість в першу чергу фінансової підтримки нашої держави. Тобто ми будемо очікувати значних вливань, і світове співтовариство, і Європейський Союз зараз цю інформацію відкрито подають про те, що відкриті чесні вибори – це початок плідної співпраці між світовою спільнотою і українським народом. Органи влади вживають запобіжних заходів щодо унеможливлення провокацій на виборчих дільницях. Андрій Троценко зізнався, що володіє інформацією про можливу дискредитацію президентських виборів 25 травня. Відтак запевнив американського дипломата, що на Прикарпатті правоохоронні органи забезпечать легітимність виборчого процесу. В рамках Ради оборони у нас є повна співпраця як між силовими структурами, так і з громадськими організаціями на кшталт правого сектору або самооборони. Тобто ми координуємо і синхронізуємо наші дії. Тобто це і робота пов'язана із спільною участю в заходах між нашими органами, працівниками органів УМВС і правого сектору і самооборони. Це якась, скажімо, робота пов'язана із спрямована на попередження можливих негативних провокацій. Загалом за травневими виборами спостерігатимуть два десятки представників посольства США, по одному в кожному регіоні України. Оксана Семко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.